основі сущностей і дій, які можна з нею реалізувати. Тобто, якщо в нас є фото, то в неї є, ну, з цим фото пов'язані дії, такі там видобування, видалення і так далі. Просто вибірка, ну, так як ми говорили, що ми намагалися її максимально наповнити, але... Окей, але ви працювали з якимись конкретними entity, а не зв'язкою рекомендацій, що ця user story зазвичай з'являється з цією user story. Так, ну, наприклад, якщо взяти кейс, user should be able to scan QR code, то ваш алгоритм не порекомендує grant permission. Так, порекомендує, тому що він буде дивитися, що якщо є QR-код, то ми що можемо зробити? Ми можемо його сканувати. Відповідно, окрім того, що ми його скануємо, ми можемо його зберегти, можемо його надіслати комусь, можемо, ну, нам потрібно отримати доступ до камери. Тобто це все екшени, які зв'язані саме з QR-кодом. Ви робили якийсь NLP analysis entity і там verbs до нього, чи, ну, ось по деталях. Будь чесно, ми вручну розмічали, ну, вибірку і, відповідно, ну, намагалися використовувати ще IBM, як там, IBM Watson. IBM Watson, ну, щоб автоматизувати, грубо говоря, розмітку, да, но в итоге все равно вручную победили, ну, выделение entity action-ов. Окей, спасибо. Спасибо всем.